Сьогодні я піднімусь на найвищий храм у своєму житті. Та перш ніж я туди дістався, було це. Тож, давайте розпочнімо все з самого початку. Я зараз приїхав на храм Tiger Cave, точніше, я приїхав до підніжжя гори. Цей храм знаходиться на вершині гори, і підйом туди складає майже 1300 сходинок. 1260, по-моєму, сходинок є там. Я ще ні разу не піднімався так високо, я ще ні разу не йшов пішки таку велику кількість сходів. Я точно знаю, що це абсолютно буде нелегко. Я не впевнений, що я зможу піднятися абсолютно до кінця наверх. І, ми починаємо. Побажайте мені удачі, терпіння і сили, і ми починаємо. А почнемо ми з загальної інформації, оскільки це є храм для жінок, сюди вхід мав би бути такий, що мали би бути перекриті плечі, не можна приходити сюди в коротких шортах. Потрібно проявляти повагу до цього храму, до місцевої релігії. Чоловікам, в принципі, простіше, я в шортах, футболці, ніхто нічого, тобто це все нормально, це є для чоловіків, з тим проблем якби таких нема. І ще інформація, що вам буде потрібно купити квиток на вхід в храм, який коштує 50 бат. Чесно кажучи, я ще тільки підійшов, і в мене вже, я ще навіть не почав підніматися, в мене вже, як я побачив ці сходи, починають боліти ноги. Деякі люди вже спускаються і, а я ще навіть не піднімався. Це буде неймовірно тяжко, я вважаю. Зараз, мабуть, трішки порозминаю ноги, порозтягуюся, щоб трошки привести в тонус м'язи, перед тим, як відразу їм дати таке навантаження. І, мабуть, це буде, знаєте, головне відноситись до цього як до марафону. Тобто не спішити, по чуть-чуть, піднявся трішки, перепочив. Я думаю, я це зможу. Починаємо. Перші сходи досить такі низькі, що, в принципі, поки що не є складним, але я думаю, що всі самі складності ще тільки впереді. Тож, перші сходи вже я зробив, перші кроки. Давайте будемо помало підніматися. І буквально відразу починаються зовсім інші високі сходи такі. Там вже зразу наверху є також мавпи. Піднімаючись вгору, я не забував про те, що варто робити передишки. І, знаєте, я використовував кожну нагоду, щоб зупинитися і оглянути ту чи іншу статую Будди, які фактично розміщені в скелях. Щоправда, ці статуї є лише на початку підйому. Потім я здебільшого насолоджувався видом, який мені відкривався з цієї гори, але до цього ми ще дійдемо. А ще, пам'ятаєте, я згадував про мавп? Так от, я навіть не помітив, як одна з них пробігла просто під ногами. А вже потім я звернув увагу, що вона сидить і їсть морозиво. Вперше бачу, щоб мавпа їла морозиво. І ще одне. Будьте з ними обережні. Я на власні очі бачив, як у туристів вони вкрали воду. А лишитись без води на самому початку підйому, повірте, це останнє, чого б вам хотілося. Я вже досить високо, але мені здається, я піднявся дуже мало. Я піднявся, мабуть, пару сходинок всього-навсього. Це буде тяжко. Порозлягаються отут. І годі пройти, щоб не наступити ні на хвіст, щоб вона тебе не вкусила. Так, мабуть, я зараз ще десь трошки піднімуся і буду робити першу паузу. Ось таку тривалішу, тому що
Потрібно відновити водний баланс, потрібно попити і дати м'язам трішки перепочити. Так, ось цей звук цієї наляканої жінки – це якраз цей момент, про який я згадував, що мавпа в неї вкрала воду прямо з рук. Ось тут, певно, є лавочка. І ось тут я зроблю перший свій такий привал. Знаєте, бачачи, як старші люди мене обганяють і йдуть кудись так з такою швидкістю, я не знаю, я себе заставлю тут посидіти хвилин 10, перепочити, тому що це лише початок дороги, це лише старт. Це є марафон, потрібно віддавати цьому належне, що ногам потрібно також перепочивати. Тож, якщо буде ще якийсь такий, трошки піднімлюся вверх, туди ще буде такий підстоп, ще якихось 10 хвилин треба буде посидіти. І так по чуть-чуть, я думаю, на цю гору піднімусь. До речі, треба не забувати, що потім ще вниз спускатися. Ну що ж, трішки відпочили. Спокійно, помало, впевнено. Продовжуємо рух. Який звідси класний вигляд же. Я скажу, це вже досить високо. Якби ще хоча б були десь якісь позначки, скільки ти сходинок піднявся, було б класно, це б ще додатково, ти знаєте, мотивувало. Ти піднявся якусь кількість сходинок і ти ще знаєш, скільки тобі ще підніматися. Було б непогано, бо ти списала, скільки ти вже піднявся. Бо, якщо чесно, рахувати теж не варіант. Так ось, на стовпцях, в принципі, пише, скільки сходинок ти вже пройшов. Так, ось. 573 сходинки. Я вже майже на половині. Це прям не може не радувати. 573 сходинки. Так. Весь час їй допомагаю, тримаючись за поручень. До речі, чим вище, тим менше мавп я бачу. Точніше, як вже зараз останніх 200 сходинок взагалі мавп не бачу. Але що я можу сказати? Може, ще будуть вище. І мавпи були, прям великі деякі з них. Так. Ще трошки. І я наближаюся 669. 669. Це я вже вище половини. Дихання стабільне. Все в порядку. Було б добре, щоб ще була десь через трошки якась така менша пауза на 5 хвилин. Відновити водний баланс, попити водички, розтягнути знову ж таки трішки м'язи, щоб не була така перевтома. І продовжувати рух вверх. В принципі, ми вже продовжуємо, тому що тут особливо нема де зробити паузу. Хоча, можливо, все-таки варто було. До речі, немаловажно. Не буду говорити, поки йду, щоб не збивати дихання. Так от, ти майже завжди піднімаєшся в тіньку. Тобто сонце є, проходить, але за рахунок дерев. Ти схований в тіньку, але все одно не плануйте цей похід в полудень. Тому що 31 градус це не жарт при таких фізичних навантаженнях. Впереді ще один черговий крутий підйом, я вирішив просто все-таки на оцій висоті майже 700 сходинок зробити 5-хвилинний такий підстоп, віддихнути, попити водички і дати м'язам трішки відпочити, але в принципі не дуже довго варто засиджуватись, щоб вони залишалися в тонусі, бо потім буде наоборот гірше. Але оскільки спереду ще є довгий затяжний підйом і крутий, то я вирішив все-таки дати собі трішки часу. Не йдіть, якщо не впевнені. Ззаді в мене ось жіночка просто вирішила. Не то, що вирішила. В неї ноги болять, в неї ноги зводить. Вона говорить про це сама чоловікові, в принципі. І якщо ви не впевнені в своїх силах, не йдіть. Або так, як я теж, який не впевнений, що я туди вилізу. Але
я намагаюся робити підстопи, дихати, пити воду, розтягуватися. І знаєте, я саме зараз, я просто згадую всі мої відеоролики. Я завжди кудись ліз, я завжди кажу, колекціонуйте вигляди зверху, бо це круто. Я просто згадую, я завжди куди лізу і говорю на камеру, я страшно запиханий. Саме зараз я вже на висоті 780 сходинок з 1260. Я ще ні разу не був так високо, мені здається, навіть Ейфелева вежа, і то було порівняно з цим, певно, такий дитячий лепет. І я не такий запеханий, просто правильний підхід. Завжди помагайте собі рукою за поручень, зменште навантаження м'язи на ноги. Правильний осанка, точніше, чуть нахил вперед. Хоча я не впевнений, в мене це мій перший такий досвід кудись вилазити. Але це є такі речі, які мені просто згідно моєї логіки говорять, що варто робити під час таких підйомів. Я зупинився на черговий привал. Hey, guys, where are you from? From Spain. From Spain. Hey, hello. Can I ask, how is your feeling? We are right now at the 821 steps on the upstairs. How are you feeling? Is it really hard or It's hard. hard? It's hard. Very hard. Ось так. Люди стомлені, навіть молоді хлопці. Це тяжко. Я впевнено продовжував рух. По дорозі мені зустрічалися різні священні місця. Та знаєте, моя вам одна сама важлива порада. Не забувайте насолоджуватися тим видом, який вам відкривається навіть під час підйому. Ну ось, на висоті 1060 сходинок є місце, де можна зробити підстоп, відпочити і попити водички. Також там я бачу є туалет, як щось. Тобто, якщо ви будете підніматися, захочете в туалет, то аж на висоті 1060 сходинок. Давайте глянемо, як виглядає туалет на висоті 1060 сходинок. Я так розумію, тримайте двері закритими, бо тут все-таки природа може залізти хто-небудь. Тобто мавпа, ще щось. Коротше. Краник. Всі діла, навіть там умивайка є. Вон поливалка на ногу як щось. Прикол, навіть вода є на висоті 1000 чимось там сходів. Ну, скажу так. Навіть якщо там ти не хочеш в туалет, зробити тут зупинку все одно варто розумно, по-перше, вигляд, по-друге, можна помитися, ти був потний, трошки охолодитися і продовжити потім свій рух. Ну, насправді, чим далі, тим сходи тяжче і тяжче даються, якщо чесно. Тому що, по-перше, вже не так сильно сховаєшся від сонця, тому що ти вище і вище щораз піднімаєшся. Так? По-друге, ти вже стомлений. І сходи не стають нижчими, сходи місцями, наоборот, вищими. Це дуже підло, тому що коли ти вже стомлений, сходи вищі. Чому? Могли б зробити наоборот. – 1143. Ще 117 сходинок, Йолки-палки, якби ви могли бачити, що я зараз бачу. Мені дуже цікаво, який вигляд зверху. Друзі, надіюсь, що це останні 40 сходинок. Ти вже набагато веселіший, настрій піднявся. Останні сходинки. Бачиш, як люди віддихнули наверху повні енергії. Біжать вниз. Ще трішки. Боже, як сюди прийшли ці діти малі. Наверху продуває вітерець. Щасливі люди, які всі йшли на цей верх. Вони просто впали, віддихають, спілкуються. Але знаєте,
А до речі, та мала дитина, я питався, вона порядка 40% пройшла сама, а остальне ти поняв, і батько приніс. Ну йолки-палки, мала дитина сюди піднялась. Я наверху, у мене мурашки. Признаюсь, я мріяв піднятись на цей храм ще задовго до моєї поїздки в Таїланд. І знаєте, це була така собі нав'язлива ідея, яку я просто мусив зробити. Я бачив фото, читав про нього, і всередині щось сказало: ти маєш там побувати. І от я на вершині. 309 метрів. Понад 1200 сходинок. І перше, що хочеться зробити, це спробувати помедитувати. Все ж таки це місце сили. Тайгер Кейв Темпл – один із найсвятіших храмів Крабі. Кажуть, що саме тут монахи роками жили в печерах у самотності і практикували медитацію віпісана. Спостереження за диханням, концентрацію, тишу. І я, як міг, старався теж щось таке відчути. Просидів, щоб не збрехати, максимум хвилин 20. Закрив очі, намагався почути природу, відчути гармонію, енергії, звуки вітру. Використав усе – і усвідомлення дихання, і спроби зосередитись. Але, якщо чесно, не особливо вийшло. Бо думки, спека і той ж самий розум в якийсь момент каже: друже, сонце пече і пора йти далі. Можливо, для справжньої медитації потрібна не тільки красива вершина, а ще й практика. Але я знаю точно, я був тут, і це вже багато. Тільки погляньте, як вітер зносить, капець. Аж прохолодно. Ну, вигляд, друзі, вигляд неймовірний. Однозначно варто за того, що тяжко піднятися, окей, тяжко піднявся, але потім маєш час, ти віддихнеш. Побудеш тут годинку, помедитуєш трішки часу і потім знову підеш вниз. Коротше, друзі, знімаючи футажі дроном, чесно кажучи, тут наверху такі настільки сильні пориви вітру, що, чесно кажучи, мені його знесло, що я його чуть не розбив об скелю. Тож, я думаю, ці кадри, цей підйом однозначно заслуговує лайк, однозначно підпишіться на мій канал, підтримайте мене, я знімаю ці класні кадри, в тому числі і для вас. Але що ще би я хотів попросити, люди дивляться так, що я там от щось говорю, щось розказую на камеру, там з дроном літаю наверху. І підходять і питаються: ей, ти ютубер, ти маєш канал, покажи. Я такий: та, я ютубер, маю свій канал. А вони і кажуть: знайди на мене на ютубі, я буду тебе там пильнувати. І чесно кажучи, в цей момент частково, стидно, мене мала кількість підписників, я намагаюся знімати класний контент, і коли люди питаються, щоб я їм показав, я намагаюся знайти себе в ютубі, і мене просто не шукає. Тому що мій канал ще досить маленький. Тому, будь ласка, підпишіться. Я думаю, для вас це не складно, тому що 99% людей дивиться без підписки. І це не зовсім мотивує. Але от будь-який лайк, особливо комент, а ще якщо ви підпишетеся, це додатково мотивує на здійснення ось таких от класних контентів, які я намагаюся робити. А тим часом прийшов час спускатись. Скажу так, мабуть, нічого нового я вже вам не відкрию. Але якщо у вас проблеми з колінами чи з передніми м'язами стегна, то зверніть увагу, я бачив, як деякі люди спускали спиною вперед, і схоже, їм було легше. Чесно, сам не пробував. А ще під час спуску я продовжував насолоджуватись краєвидами. Нічого не поробиш, ти просто йдеш і вони відкриваються перед тобою. Але ще попри самій вершині я також побачив собаку. Що вона там робила, я, чесно кажучи, не знаю. Але як виявилося, потім вона також спускалася вниз. І це додавало якогось інтерактиву до цього спуску. По крайній мірі, мені. Той песик, який був наверху, я поки трошки просив відпочити на сходах, вже мене догнав і вже навіть перегнав. От він вже знову внизу. Цікаво, для чого песик піднімався наверх.
Ти чого туди був ходив? Розкажи, чого ти ходив наверх? Бідний теж стомився. Ладно, не буду приставати до бідного пса. І продовжую спуск. Я, по ідеї, коли піднімався, якось не звернув увагу або не замітив, що на висоті, скільки тут зараз сходинок? 570 орієнтовно сходинок. Є ще один, по ідеї, туалет. Ось так, висота 543 сходинки. І тут є ще один туалет. Ну і умови, в принципі, такі самі. Я не знаю, як я це не замітив, коли піднімався, але будете знати, що не на тільки висоті 1060 чи скільки сходинок, а й також і на 540. Що такий цікавий нюанс, тобто ці сходи, от зараз вже спускаюся, по чуть-чуть я бачу, в обід люди йдуть тепло, стомлені. Але що хотів сказати, я коли піднімався, от були деякі люди, які спочатку бігли вперед, потім я їх наздоганяв, навіть переганяв, а в кінцевому результаті на самій горі я їх навіть не зустрів. І це лишній раз підтверджує те, що варто до цього відноситися не так, що от є сходки вперед. Раціонально оцінюйте свої сили, підтримуйте за поручень, вкотре нагадую, хай він вам допомагає робити ці кроки, того, що воно так тільки здається, але 1260 сходинок, це не просто так. Зараз хочу в режимі реального часу глянути, чи мені додаток порахував, скільки поверхів я піднявся сьогодні. 76 поверхів. Представте собі, що ви просто мусите піднятися на 76 поверхів і не по ідеальних сходинках, а по сходинках, які мають різну висоту. Тобто є сходи, які є комфортні для підйому, а є безліч сходів, які досить високі. Тож, це не просто так насправді. А я вже, можна так сказати, внизу. Я свій шлях цей пройшов, зараз йдемо ще оглянемо тут, що є внизу на території цього храму, бо як тільки я прийшов, я відразу пішов наверх. Так, дивіться, в принципі, що тут ще є. Ось з тієї гори ми ще не спустилися, якщо йти сюди далі в храм. Тут можна сісти, відпочити, випити свіжий кокос, купити якісь шпажки, якщо ви голодні. Чесно, після такого тяжкого підйому і спуску абсолютно не хочеться їсти. Так що, якщо б вам хотілося, то тут є і смузі, є вода, є кокос, є їсти. Я йду ще дивитися, що є в цьому храмі. Така гарна музика на задньому фоні. Клас. Прям клас. І збоку поруч ще такий храм величний. Розгляньте. Якщо оцінювати по ось цьому таблу, що там написано, то там знаходиться ще є печера тигра. І кроки вверх не закінчилися, ще 180 кроків. Ладно. Раз ми вже піднялися 1260, давайте ще 180. Тут має бути ще печера тигра. Давайте. Зробимо це. Думаю, що вже десь на половині шляху. Класно, подув вітерець. Якби ви знали, яка кількість людей внизу приходить, дивиться, що ще треба підніматися ще до одного храму, тому що вони були тільки що на цій горі, просто розвертаються. Що там? Я сподіваюся, що там є щось цікаве і класне. Не може бути, щоб ще б одні сходи вели до чогось, що не є класним. Я маю на увазі в цьому храмі. Тут не тільки підйом. Тут ще й спуск. Це означає, що назад нас чекає не просто спуск, а ще й підйом і потім спуск. Ладно.
Ну, знаєте, я зараз прийду, я вам покажу, що там є. І ви будете, напевно, знати, чи варто сюди йти. Хоча тут велика кількість місцевих звідси йде. Я думаю, що там є якийсь такий храм, до якого ходять місцеві, щоб не було так складно 1200 сходинок ходити. От. Тож, я думаю, що там є храм якийсь такий теж цікавий. Ну, на відміну від гори, я тут прямо в якомусь такому лісі. Я чую шум дерев, я чую, як співають якісь пташки. Як, загалом, тобто відчуття, що ти в прямому понятті в джунглевому лісі якомусь. І я дійшов до всього знаку, який, очевидно, говорить, що нам туди, я там бачу вже і людей. Ну, тут також є тропа, а там погляньте, які класні дерева. Я не знаю, по джунглях чи безпечно гуляти. Вау! Я ніколи в житті ще не гуляв по таких джунглях. Тут звуки різні. Вау. Напевно, далеко йти не буду, але я хотів показати, гляньте, які ці дерева цікаві мають коріння. І це ж не одне таке дерево, це ще є. Просто погляньте. Дерева, скали ось ці. Не варто, мабуть, сюди йти. Я не знаю, чи є тут змії, нема тут змій, які тут і тваринки лазять. Коротше, мені настільки цікаво, що я ще трошки пройдуся, тут є стежка якась. Ще не вистачало, щоб я заблудився в тайському лісі. Та це лісом тяжко назвати, це джунглі. Глядіть, які прикольні ліани ростуть з дерев. Бачите, як лежить це коріння? Отак воно закручене. І ось піднімається ось сюди вверх. Ладно, буду вертатися в тому напрямку, де написано було щодо цієї печери. Коротше, погуляв я по класному тайському лісі. Я не знаю, чи це безпечно, довго тут не ходив, тому що хто його знає, всякі якісь кліщі, може ще жуки, може змії, може ще щось тут і водиться. На всякий випадок я не підготовлений, я не знаю, то я ліпше собі йду назад до храму. А ви, якщо знаєте, куди це я зайшов і що там є далі, то пишіть в коменти. Так, звідси нам ще до печери 90 метрів. Тільки погляньте на ці печери. Всякі такі звуки різних тварин, птахів, такі, знаєте, як в фільмах про якісь виживання десь, що ти в якихось джунглях. Я не знаю, чи вам чути, бо в мене мікрофон. Але класно. Надіюся, що все буде окей. Нічого небезпечного не зустрінемо. Атмосфера, це треба відчути. Коротше, я не знаю, якщо там зараз є ця класна печера, і ви просто хочете приїхати в цей храм і не готові підніматися 1260 сходинок, то хоча б варто, мабуть, сходити сюди, ось цей ліс. Я не знаю, я сподіваюся, що тут та печера теж класна. Ця тигрова печера, і побачимо, що там нас ще чекає. Так, це я так зрозумів, ще якась зона для медитації. Якщо туди заходити медитувати, то треба знімати взуття. Я все-таки знайшов печеру, і знаєте, всередині була лише одна статуя Будди. Або, можливо, просто я більше нічого й не побачив. Побродив трохи, попролазив через вузькі проходи, і в кінці просто побачив вузький прохід, через який я й виліз назовні. Так, і куди я вийшов? Коротше, я кудись вийшов, не знаю куди. Ну ладно, виходимо, тут може бути слизько. Підтримаємося, впремося і виліземо. Бачите, який оцей такий, як будто хребет якоїсь риби, ось ця гілка. Це я так зрозумів, це ось коли висихає ось ця пальма, ось ці такі подовгості листки, то залишається обвисша ось така от гілка у вигляді хребта риби. Цікаво.
Так, ладно. Це все дуже класно. Но. А де є сам тигровий храм? Я полазив по печері. Який здоровий бамбук. Ну, чесно, я ще такого розміру бамбука великого не бачив. Взагалі мені не подобається, що я тут в сандалях і в шортах в цьому лісі. Бо всяка мошка лазить, мураві лазять, щоб ще не хватало щось зловитися. Коротше. Ну, лише заради оцієї печери, заради цього лісу, заради цього звуку, цих різних птахів, які тут видають, варто сюди сходити. Та вже зараз, знаючи, як все там облаштовано, я вам можу сказати напевно, що на початку, там де був знак до печери, я повернув праворуч, а потрібно було йти за вказівником. Тоді б ви одразу натрапили на цю печеру, яка, як я і зрозумів, і є храмом тигра. А вилізши вже потім з цієї печери, можна продовжити маршрут джунглями, як я в принципі і зробив. І повірте, я реально дивувався цій природі, різні гігантські дерева, ці стовпчики каміння, складені один на одного, які залишили якісь паломники або просто мандрівники, усе це створювало якусь особливу атмосферу. І якщо я би вам показував ще, як я там гуляв, повірте, це відео було би ще довшим, як мінімум на 10 хвилин. А також був ще один цікавий момент. Я трішки заблудився, бо зійшов з тропи. Чого, чесно кажучи, я вам не рекомендую робити. Чесно, це все класно цими джунглями гуляти. Напрягає трішки, що тут і не особо багато людей, точніше, я їх зараз взагалі не бачу. А по-друге, я вже якось трошки занадто довго тут лажу, і я щось боюся, щоб я звідси ще потім вибрався нормально. Чесно, мені не подобається щось це. Тут вже і стежка закінчується, і постійно вверх треба йти, до я гляну в іншу сторону. Але погляньте на масштаби ось цих всіх гілок, листків. Капець. Радує мене, що я вже, здається, знайшов вихід, тому що якось довгий час було ходити по тих джунглях самому. Теж таке собі задоволення, але я вже позаду мене бачу, там ззаді є той Будда, через який ми проходили з боку. Коли кого ми проходили, це означає, що я вже знаю, як звідси вийти. В принципі, по стежках, я думаю, що все одно рано чи пізно би вийшов, але... Коротше, добре, що все добре. Тож, друзі, ось я вже вибрався з тих джунглів і, в принципі, нічого як такого страшного немає. Там всюди є стежки, я думаю, що там заблудитися тяжко, але було якийсь момент, коли я не бачив вже довгий час ні людей, нікого, я просто постійно десь йшов і закінчилася дорога. Я трошки був частково в стресі. Ну, не то, щоб в стресі, але я такий, окей, я хочу звідси вийти. Ну, в принципі, ціле відео вийшло таким, що я добирався на ось цю скелю, 1260 сходинок, але це не єдині сходинки. Якщо ви хочете відвідати ще пещеру, так, ще буде потрібно піднятися 180, ну, мабуть, трошки більше, тому що там їх більше сходинок. І я надіюся, що вам сподобалось це відео, я надіюся, що ви підтримаєте мене, поставите лайк і підпишитесь на мій канал. А ми з вами, як завжди, зустрінемось на наступному відео. Всім пока!